Привіт, друзі, колеги. Пропоную вашій увазі завершальне відео по рамі, по роботі з рамою. Рама у стилі бароко. Було там багато під час робочого процесу, багато спорів, багато розмов. Українське бароко, не українське бароко. Ну, цікава була всяка різна дискусія. На сьогоднішній момент записую відео. Рама вже знаходиться в місті Київ. Я її вже відправив, запакував. Ну, тобто, все гаразд. Замовник дав зворотній зв'язок. Тобто, що рама прийшла. От. Ну, а хотілося б підсумувати, кілька слів сказати перед самим відосиком. Ну, що, раму, відеопроцес роботи зазнятий цілком і повністю. Намагався все передати в відеороликах. Були і коротенькі відео, і такі довші відео, більш навчальніші. Тобто кожен міг побачити щось своє, щось для себе взяти. Запису там кілька годин є, кільканадцять годин, кільканадцять роликів. Ось, ну, як хтось і підказав, що це дійсно може бути цілком відеоінструкція з навчання по виготовленню такого виробу. Тобто там я не приховував нічого, намагався нічого не приховувати, принаймні. Ну, вам оцінювати, як це мені все вдалося, як вдалося мені подати інформацію. Це свого роду, якби, і я переслідував такі кілька моментів. Хотілося передати максимальне відео, тобто інформацію, як таке можна виготовити. Тобто, якби, навчальна інструкція. Друге, це є потенційним замовникам сигнал. Потенційним замовникам практично також інструкція, як може відбуватися замовлення, виконання замовлення, контроль замовлення, тобто, і всі такі моменти. Тобто, що це може бути віддалено. Що якраз і доказала ця робота з рамою. Ось. І, ну, на сьогоднішній момент я зараз займаюся наступним замовленням також з інтернету. Також практично віддалено. Ну, людина приїжджала, ми так поспілкувалися. Зараз узгоджуємо остаточний ескіз. І буде також, я сподіваюся, буде також серія відео. Не знаю, в якому насиченні, але буде. Тобто все покажу, все розкажу. Ну, в принципі, отакі кілька слів. Відео, тобто фото з об'єкта ще немає, як рама там стоїть, можливо, пізніше викладу. Я так розумію, там ще ремонт повністю не закінчився, але тобто нема ще раму не вішають дзеркало, так що ще нема що показувати. Ну, загалом ніби всі довольні, і я в тому числі. А я довольний, що довольні замовники, скажімо так. Ну все, пропоную переглянути це фінішне відео, по як я займався фарбуванням, ну, тобто оздобленням самої рами. Ну і там буде кілька епізодів вже, як воно, я її повішав якби і зазняв з різних ракурсів. Все, гідно оцінюємо відео, кому сподобалося, кому не сподобалося, також ставимо дизлайк два рази. Ось, підписуємося на канал, ділимося, тобто відео, репости, вітаються. Ну і звичайно, майте совість, підписуйтеся на канал і рекомендуйте іншим. Все, зустрінемося. Thank you.
Так, ну що, друзі, колеги, рамочка тепер вже в такому вигляді. Після двошарового покриття Бормо, ну, масловоском кольорованим від фірми Борма, от ми отримуємо от такий результат. Не знаю, наскільки коректно передасть камера все, що є в наявності, тобто все, що є наживо. Але я зазніму так, як зараз буду проходити скотч-брайтом, тобто ще все матувати буду. От ту всю поверхню, бачимо, гарно слої прослоюються, ну, тобто гарно текстура виділяється. Так, це ще не є кінцевий результат. Зараз пройду все скотч-брайтом, заматую це все і бачимо такий достатньо перламутровий такий колір, якийсь відтінок. От, тепер я заматую і буде фінішне покриття. Два слої фестулівським масловоском. One step. Тут завдання отримати такий шовковистий відтінок, тобто, щоб не було глянцю, щоб був такий шовковистий відтінок самого покриття. От, ну і ми от на цьому покритті зупинилися, робили викраску. Дуже цікаво. Ну, є різниця між покриттям бормовським масловоском і фестулівським масловоском. Зовсім різні підходи, зовсім різна технологія нанесення. От, але зараз не про то. Можливо, іншим разом, якщо буде цікаво, розкажу, покажу. В принципі, інформації і так достатньо по цій всій темі. Ну, якщо когось цікавить моя думка, то будь ласка. Там бачимо, наклеїв трошки підставочок під вино, поки воно тут клеїться. Бачимо, струбці не працюють чітко. Як і обіцяв, зніму пізніше відео по цих струбцинах. Є що сказати. Є що розказати і показати. Ну що ж, друзі, приступаю до наступного етапу покриття. Так, трохи часу. От такий скотч-брайт зелений. І по всій площині я пройшов. Ось так воно виглядає, так приматоване трошки таке. От, і зараз я буду покривати фінішним шаром. Швидше за все, це буде два шари. Масловоском від Festool One Step. Так що фіксую вигляд в такому. Після такого покриття, тобто це бормовський масловіск кольорований, і після двох шарів нанесення я пройшов скотч-брайтом, і фінішний, скоріше за все, два шари буде масловоском One Step від Wooden Studio фестулівський масловіск. Ну що ж, поїхали.